Ісус говорить до своїх учнів, сьогодні до нас говорить, що коли зробите все наказане вам, кажіть, ми непридатні слуги, зробили те, що повинні були зробити. Хто нам наказує? Що значить зробити все, що наказане нам? І чи ми так робимо, чи ми так живемо? В ідеалі, ми би з вами мали бути вслухані в Бога і, слухаючи, що Він нам говорить, те й робити. В ідеалі. І якби ми так жили, ми би були в ідеальному стані. Дуже якби цікаво, що Ісус говорить ці слова після того, коли вчора в Євангелії ви чули, це 17 розділ Євангелія від Луки, де учні просять Його, щоб Він їм додав віри. На це Ісус говорить, що якби у вас була віра, як гірчичне зерно, ви би сказали цій шовковиці, вирвися з корінням і посадися в морі, вона би послухала вас. Чого я про це говорю? Тому що Ісус говорить, якби ви мали віру, як зерно гірчичне, ви би сказали, вирвися з корінням шовковиця і посадися в море. Можна би було піти і практикувати, виривати дерева і садити їх в латорицю. І провіряти, яка в нас віра. Правда? Або можна би було практикувати по латориці ходити. Хто не знає, що то латориця, то у нас така річка в Мукачеві. Тобто так, як Петро ходив, тобто провіряти, наскільки у нас віра. Ходити по воді, або можна би було пробувати воду в вино перетворювати. Правда? Бізнес би був такий файний. Можна би було церкву розсвягу і построїти, або де-інде. Або можна би було практикуватися розмножувати хліб і рибу, щоб провірити, яка в нас віра, чи вона в нас велика, чи слабка. Бо Ісус говорить, просіться і дасться вам. І тут, розумієте, в якомусь сенсі може бути конфлікт. То що в нас віра слаба, якщо ми про щось просимо, і воно не стається, що ми взагалі такі слабенькі. Знаєте, ключик завжди є в тому, чого я про це прошу? Для чого я про це прошу? Тобто те, про що я прошу, чия це воля? Чия це воля? Знаєте, наша трудність в тому, що ми часто, коли просимо, ми свою волю хочемо проштовхнути. Ми хочемо, щоб було так, як ми хочемо. Бо ми дуже добре знаємо, що буде для нас добре. І хочемо Богу донести, Боже, от якщо ти зробиш так, якщо ти тому зробиш так, даш мені то, я буду щаслива, я буду щасливий. І ми не помічаємо, що ми хочемо нав'язати Богові свою волю. Мало того, не тільки Богові, ми один одному хочемо нав'язати свою волю. І це дуже часто тут, коли ми керуємо іншими людьми. І ключик, властиво, заключається в тому, що Христос ніколи не робив жодних чудес, якщо Він не чув внутрі, що це Отець цього хоче. Ми цього не бачимо, ми можемо зробити висновок, бо Ісус говорить, наприклад, в Євангелії від Йоанна, «Я нічого не роблю, що не чув би від Отця. Я нічого не говорю, що не чув би від Отця. Я нічого не роблю, чого би не бачив у Отця». Ісус іде рано на молитву, і Він дуже чітко говорить Петрові, я не буду зцілювати людей і виганяти бісів, бо я маю ходити в інші місця проповідувати добру новину. Звідки Він так чітко знає? Чого, Ісусе, не йдеш зцілювати людей? Чого не йдеш виганяти бісів, а йдеш на реколекції у синяк? Або ще десь? Чого? Бо Він чітко розпізнає, що Йому говорить Отець. Чітко і постійно. І тут є такий момент, що Ісус як людина, втілений Бог, друга людська особа, як людина Він постійно мусив розпізнавати. Згадайте, як Він бореться на початку своєї місії, йде на пустиню розпізнати, і диявол каже, якщо ти син Божий, починає його збивати з толку, як Ісус
в Гефсиманському саду бореться, молиться цілу ніч. Невже ж, Боже, це має статися зі мною? Може, це не так має бути? І він повторює, але нехай не моя, а твоя воля буде. Тому що лише в такому ключі, коли переживаємо наше життя, ми знайдемо мир. Ми знайдемо мир. Тобто, так насправді наша молитва чи наше життя, воно би мало виглядати дуже просто. Ми встаємо і говоримо: «Отче, що я маю сьогодні зробити? Кажи мені, що я маю сьогодні зробити?» А ми не так молимося. «Отче наш, що єси на небесах», а далі: «Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя». От це, про що ми молимося. Нам би потрібно було ранком встати, проснутися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа: «Господи, говори до мене, що мені сьогодні робити?» І це собі записати, і далі не те, що йти і робити, а далі перепровіряти, чи це насправді Божа воля. Чому так? Брати і сестри, тільки Він бачить цілу картину. Тільки Він бачить цілу картину, Йому видніше. Якщо Він Бог, якщо ми в Нього віримо, тільки Він бачить цілу картину. Тільки Він має відповідну силу. Коли ми починаємо робити щось на своїй силі, ми втомлюємось, ми перевтомлюємось, ми вигораємо. «Марто, Марто, чого це все робиш? Хочеш здобути шоу повідять? Або мене не обсудили, що я не стільки приготувала, не стільки настирала, не стільки робила все, що інші люди скажуть. Марто, чим ти керуєшся? Що інші скажуть? Ти не чуєш тоді, що Господь говорить? Може, Господь говорить: але ще най буде грязно. Або подай сухарики з чаєм і будь з гостями своїми. А не цілу ніч будеш готувати і будеш втомлена, а потім прийдуть до тебе і ти будеш змушувати людей їсти, бо стільки наготувала. Їжте, їжте, отче, ще їжте. Та я їм уже не... А ще їжте, ото наше закарпатське, не знаю, не тільки закарпатське. Все равно, що там люди, їжте. Чому? Бо хочу мою волю, мою фантазію, бо собі намріяла, як то все має бути, це і чоловіки, і жінки. А воно не виходить. Ну, бо й не вийде. Ніколи не вийде, бо ми не бачимо всієї картини. Ми не маємо тоді сили. Він є джерелом сили, і це його роль керувати. Це його роль бачити все і знати все. Наша позиція, моя позиція мала би бути така: «Господи, говори, твій слуга слухає». Що це дає? Слухайте, це дає велику легкість. Ноша тоді стає легкою. Хрест наш щоденний стає легким. Подивіться за собою, як ви втомлюєтесь, коли хочете, щоб люди робили те, що ви хочете. Коли ви зайняті тим, що люди не роблять те, що ви хочете. Коли ви керуєте країною, коли ви керуєте в голові парафією, коли ви керуєте настоятелем, єпископом, папою, президентами, коли ваші голови знають все, кому що як потрібно бути, жити. Це втомлює. Мало того, що втомлює, це обтяжує і засмучує. Засмучує. Тому ми втомлені, тому ми сумні, тому ми агресивні і тому ми боїмося. Бо коли ми беремо на себе роль Бога, ми загинаємось. Ми загинаємось. Ми не беруємо. Думаємо, все, я не берую жити. Тому що набрали на себе не свою ношу. Чому? Тому що, скажімо так, не по-євангельськи, канал закритий, не чую його, не чую. А чи хочу чути?
Чи говорю, говори, Господи, до мене, хочу виконати Твою волю, чи хочу я виконати Його волю? Від нас залежить. І властиво це є той момент, скуштуйте, засмакуйте, відчуйте і досвідчте, як добрий Господь. Він знає, Він турбується, Він дає тобі мудрість, дає тобі розуміння, дає тобі силу, щоб то, що твоє, ти зробив. Тому що я слуга. Навіть будучи керуючим єпископом, я є слугою. Я його запитуюся, отче, це робити, а це робити, а це не робити? Постійно його запитуюсь про це. Постійно збираю якусь раду священницьку і прислуховую, що через священників, через моїх співпрацівників, працівників говорить Господь, не тому, що десь там чи скидаю відповідальність, щоб краще почути, що говорить Дух Святий через нас. Такі зібрання би мали мати чоловік і жінка, такі зібрання мали би мати сім'я, такі зібрання би мали мати якісь наші християнські спільноти. Що Господь говорить до нас? Що тепер говорить Господь до нас? Вкладати це чи не вкладати? Їхати туди чи не їхати? Що Господь говорить до нас? Щоб ми виконали. І коли виконаємо, знали, що, можливо, так насправді Господь би нас і не потребував. Бо Він досить самодостатній. Тому, коли ми зробимо це, Ісус пропонує, щоб ми не впали в гординю. Скажіть після того, коли зробите, я слуга негідний, вчинив те, що до мене належало. Тому що до мене належить робити те, що Господь говорить, а не те, щоб і він, і інші робили те, що я хочу. Це до нас не належить. До нас належить робити те, що Він говорить. І те, чого ми маємо навчитися в нашому житті, це мистецтво найважливіше – чути, розуміти, що є волею Отця Небесного в нашій конкретній життєвій ситуації. А скажу вам, що це можливо. Бог промовляє постійно. Лише нам потрібно це якби поставити за краєугольний камінь в нашому житті. Господи, промовляй. Я слуга Твій, слугиня, хочу чинити те, що Ти хочеш від мене.